всіх, хто приєднався. Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру програми «Питання національної безпеки» телепроекту Центру журналістських розслідувань. Гість студії Микола Іванець, перший заступник прокурора Автономної Республіки Крим в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. І ми плануємо із Миколою Григоровичем детально розбирати ситуацію, яка виникла у зв'язку із звільненням з-під варти екс-голови апеляційного суду Автономної Республіки Крим Валерія Чорнобука. Цю тему ми ведемо з 2014 року, оскільки саме на відеозаписах Центру журналістських розслідувань, на інтерв'ю Сергія Макрушина, побудовані, власне кажучи, головні докази у цій справі, яка тягнулася дуже довго. І нагадаю, що в 2014 році Валерій Чорнобук був головою апеляційного суду. Він агітував суддів за те, щоб вони переходили на службу до Російської Федерації. Він проводив лекції, які були про законодавство Російської Федерації, конституційний стрій. І саме все це він робив на камеру Центру журналістських розслідувань. Але справа його не рухалася аж до минулого року, поки вона була передана із Генеральної прокуратури прокуратурі Автономної Республіки Крим. І в листопаді 2018 року він нарешті був затриманий. І от слідство тривало і до 7 червня, буквально це ось нещодавно. Досудове слідство завершене, так? І саме в цей момент апеляційний суд міста Києва звільняє його з-під варти, підозрюваного у державній зраді, людину, яка переховувалася від слідства. Що трапилось? Я хотів би повернутися трошки назад про те, що 11 липня 2018 року Чорнобуку було вручено підозру належним чином, і 16 липня він був оголошений в розшук. Фактично 3 місяці йшла робота щодо встановлення його місця знаходження, затримання. 3 листопада 2018 року він був затриманий, та 5 листопада була обрана міра запобіжного заходу, як взяття під варту. На протязі цього всього періоду слідства ми 4 рази йшли в суд щодо продовження строків тримання під вартою, в зв'язку з тим, що його встановленням та затриманням виникала необхідність у дослідженні деяких нових доказів, призначення експертиз. Всі ці 4 рази сторона захисту подавала свої заперечення на рішення місцевого суду до апеляційного суду, і ці заперечення також розглядалися в апеляційному суді. Неодноразово ставились питання, що він являється адвокатом, хоч в ході перевірки і виконання слідчих дій таких даних в нас не було встановлено. Аж тільки 27 грудня він написав заяву у спілку адвокатів Дніпропетровської області, і було таке рішення, що він з цього часу став депутатом, став адвокатом вже спілки, будучи під вартою. Хотілося б сказати також про те, що виконуючи ці всі слідчі дії, експертизи, і продовжуючи терміни досудового розслідування, в апеляційному суді також і в місцевому суді ставили також питання щодо його статусу як і судді. Судді Дніпровського обласного суду. Ці доводи з судами, як і місцевим, так і апеляційним, не приймалися. Ми знаємо про те, що 29 листопада Верховний суд України прийняв рішення про скасування рішення Верховної Ради 16-го року, яким його звільнив з посади судді, як особу, яка порушила присягу судді. Цей же день, можливо, наслідуючий, на офіційному сайті суду Верховного з'явилось таке повідомлення, що інформація про поновлення на посаді судді Чорнобука не відповідає дійсності, що це рішення не є підставою для його поновлення на посаді, і що йому необхідно звернутися до Вищої ради правосуддя. Такого звернення на сьогоднішній день немає його.
А оці матеріали, які знаходилися у Верховній Раді, вони були перенаправлені в зв'язку з зміною закону, як Вища Рада юстиції, вона стала Рада правосуддя, і змінилася процедура як і призначення, так і звільнення суддів. І звільнення суддів це вже відноситься до компетенції виключно Ради правосуддя. Матеріали прийшли до Ради правосуддя. Рада правосуддя 23 травня повинна була розглядати питання щодо Чорнобука. В порядку денному було зазначено про те, що його викликають як громадянина Чорнобука. І розглядалось питання щодо рішення Вищої ради правосуддя про, від 2016 року про його звільнення з судді судді апеляційного суду. Скажемо, ну, от так. Крім того, у травні місяці ми отримали відповідь. Тобто в травні Вища рада правосуддя не розглядала? Не розглядала. Його питання? Не розглядала. Крім того, ми говоримо про те, що із офіційного роз'яснення Верховного суду, про те, що інформація про поновлення не відповідає дійсності, це не є підставою для його поновлення, і йому необхідно звернутися. Він не звертався. По повідомленню суду Дніпропетровської області на станом на 5 травня також заяви Чорнобука про його поновлення на посаді судді немає. Щодо 7 червня 2000... Микола Григорович, перепрошую, часу не так багато. Але чим же тоді керувався апеляційний суд міста Києва, який став на сторону, скажімо так, аргументів, прийняв аргументи захисту і погодився з тим, що Чорнобук все-таки мав статус судді, що його не мали, що була порушена процедура його затримання і так далі, і так далі. Я хочу сказати про те, що 7 червня ми оголосили, направили повідомлення про завершення досудового розслідування, оцінивши те, що всі докази по кримінальному провадженні зібрані, і надали доступ до матеріалів кримінального провадження. 10 числа, учора, апеляційний суд виніс рішення. Він надав нам тільки результативну частину ухвали про те, що скасувати рішення слідчого судді Голосіївського суду про продовження строку тримання під вартою і також відмовити в задоволенні клопотання слідчого. Які мотиви зміни міри запобіжного заходу нам невідомі. Офіційно ми їх не знаємо, ми не отримували і ми нічого не можемо в зв'язку з цим сказати. 14 червня... Ще немає на сьогоднішній день повного тексту ухвали, так? 14 червня буде повний текст уже ухвали і ми тоді будемо розуміти, які можуть бути підстави. Ми кожен раз у поданні, у клопотанні ми подавали, говорили про ті всі ризики, тому що особа знаходилась у розшуці, і це особливо тяжкий злочин. Крім того, стаття 111 «Зрада», вона не передбачає альтернативного міри запобіжного заходу, тільки передбачається арешт. Нам це невідомо, ну і за рахуванням того, які будуть мотиви у цьому, у цій ухвалі, ми вже будемо розуміти тоді, що далі, яким що, рухатися, да? Да, що є. Так, на сьогодні пан Чорнобук, як ми зараз бачили на відео, сьогодні знятому на волі, сьогодні він за повісткою прокуратури, слідчого прокуратури, з'явився до прокуратури Автономної Республіки Крим разом із своїм адвокатом і розпочав знайомство із матеріалами досудового розслідування, зі своєї справи, власне кажучи. Які терміни в нього є? Тобто є надія, що він буде справно ходити, принаймні, до п'ятниці, і так читати кожного дня, чи він її скопіює. Які є? Терміни слідчим встановлені? Це ж не може бути безкінечно. Щоб ми розуміли, коли ця справа вже може дійде нарешті до суду. Я хочу сказати про те, що він сьогодні був, бачили його, завтра він буде в 13-й годині у нас. В зв'язку з тим, що він виконує вимоги слідчого, слідчий його не обмежував у термінах знайомлення. Він сьогодні ознайомився з першим томом кримінального провадження. Говорити про те, що законодавство не встановлює якийсь вичерпний термін для ознайомлення. Тобто це вже слідчий
сам на його розсуд із зарахуванням тих реалій, які є, визначає, і може звертатися до суду про обмеження терміну ознайомлення. Ну, поки як що, я сьогодні почула, це до 21 червня, наскільки я розумію. Слідчий не вручав йому повідомлення про те, що він обмежений до 21-го. Нема такого, так? Да? То все-таки позиція прокуратури Автономної Республіки Крим в зв'язку із цим рішенням апеляційного суду. Ну, ми коли вже отримаємо повний текст ухвали, тоді ми можемо висказати свою позицію. Так, поки що, позиції і версії у вас немає, ну, мабуть, так. Ну, тоді я дозволю собі сама сказати про те, що все-таки нагадати, що до цього апеляційна інстанція двічі подовжувала тримання під вартою терміни. Да? Хоча аргументи, наші журналісти були присутні в судових засіданнях, тричі навіть, да? Хоча аргументи ті ж самі, вони вже звучали не один раз, і про те, що є статус судді, про те, що є статус адвоката, і так далі, і так далі. Чому цього разу все-таки саме цей склад колегії прийняв таке рішення? Це зрозуміло чи ні? Ну, ви знаєте, я не можу поки що сказати. Я говорю про те, що можу сказати, що клопотання, що він є адвокатом, були заявлялись також значно раніше, коли він іще і не писав заяву і не був в реєстрі. І які зараз мотиви, що спонукало суддів? Ну, мені не етично, і ми повинні люди. Ну, ми подивилися, звичайно, хто саме, які судді є в колегії цій суддівській, і це головуючий був Денис Масенко, нагадаю нашим телеглядачам, що це відомий суддя, відомий по таким резонансним справам, як справа скасування дозволу на затримання Юрія Іванющенка, він був членом колегії, яку тоді очолював Олег Присяжнюк, який також є в колегії по справі Чорнобука, був, вірніше, по справі з запобіжним заходом. Да? І коли з Юрія Іванющенка було скасовано дозвіл на його затримання, після цього посипалася ця справа з міжнародного розшуку, він також був знятий. Також Денис Масенко засвітився у розгляді питання про зміру запобіжного заходу Геннадію Корбану. І також він був колегою, яка розглядала скаргу на арешт з голови Державної фіскальної служби Романа Насірова. Ну, про те, що наші гроші знайшли, що живе він також безкоштовно, це суддя переведений із Луганська, живе він безкоштовно, ну, там неподалік суду у квартирі площею 100 квадратних метрів, яка належить третій особі, але за цей актив він ніяк не платить її своєю разом з сім'єю. Тобто в журналістських розслідуваннях і в моніторингах спеціальних організацій, які займаються, такі як ПроСуд та інші, Денис Масенко засвітився і засвітився не з гарної сторони. Тому можна дозволити собі, мабуть, і версію про те, що в даній ситуації могли бути якісь не зовсім правові підстави для прийняття такого рішення. Це моя особиста версія, і я її не прошу навіть вас коментувати. Отже, з Чорнобуком, можна сказати, ми на сьогодні закінчили. Я хочу сказати, що крім нього у державній зраді в нас ще є дуже багато фігурантів, справи, які розслідує Національна поліція під соціальним керівництвом прокуратури Автономної Республіки Крим. І ви навіть ділите цих фігурантів із Генеральною прокуратурою, якісь ще справи і в військовій прокуратурі. І поза тим, ще жодного поки що у нас немає обвинувального вироку. Погане, що є. Що? Погане, що є. Да? А, ну так, погане, що є. Єдиний за ці 5 років обвинувальний вирок. І, звичайно, аудиторії хотілося б чути, як там справи із топ-колаборантами кримськими тими, наприклад, як Наталя Поклонська, який навіть ще і інкримінується тепер і воєнний злочин за 438 статтею Кримінального кодексу в зв'язку із справою 26 лютого і з забороною діяльності Меджлісу кримськотатарського народу. Так? Цікавить, як там справа Сергія Аксенова, яка не тільки державна зрада, а ще є і справа по Артеку, і як справа по Константинову. Щось можете сказати?
як скоро ці справи дійдуть. Можу сказати про те, що прокуратура Автономної Республіки Крим на протязі цього періоду, фактично трьох років, до судів направлено 94 кримінальні провадження тільки по статті 111 в державній зраді. Із них 66 осіб – це депутати Верховної Ради Криму, які приймали ті всі чотири рішення. І відносно інших осіб, які направлялись до суду органами поліції, направлялися СБУ. Якщо говорити про злочини проти основ національної безпеки, то таких злочинів закінчено всього 106. Тобто ми говоримо, 94 – це виключно тільки зрада, а та, то там 110 статті, тому подібне. Що стосовно Поклонської і Аксьонова, там кримінальне провадження за статтею 111 зрада розслідується Генеральною прокуратурою. А щодо військових злочинів, то розслідується прокуратура Автономної Республіки Крим. Тобто неодноразово про це вже говорили, докази збираються, розслідування йдуть, по завершенню розслідування будуть прийняті кінцеві законні рішення щодо розгляду цих кримінальних проваджень. Я маю сказати, що сьогодні ми маємо новину такого, новину, яку пов'язано із черговим затриманням, це переходячи до справ, які стосуються незаконних збройних формувань, їх також у вас там десятки і сотні, да, сьогодні? Да. Зараз скажемо про них. І сьогодні на адмінкордоні із Кримом затриманий черговий член, ну, повідомляється про самооборону Криму, я поспорю, все-таки це самооборона Севастополя. Його звати Степан Резуник, прокуратура не називає прізвище, ну, це Центр журналістських розслідувань його називає. Степан Резуник, який разом із своєю дружиною Іриною був членом незаконно-збройного формування самооборона Севастополя, має нагороди від начальника штабу Рослякова. Про ці незаконні формування ми багато писали, знімали і показували. Можете подивитися одну із серій Шуцманів Путіна про самооборону Севастополя і про ті всі подвиги, які вони вчиняли. Так? І на сьогоднішній день скільки ми маємо справ по законному ми направили до суду 8 кримінальних проваджень, 6 у минулому році і 2 кримінальних проваджень, тобто обвинувальних актів направили у цьому році. Слідство триває по факту встановлення таких осіб і зібрання усіх доказів, приймається законні рішення про направлення до суду і прийняття відповідних рішень. Коротко ви так сказали, да, про це. Справа рухається, повільно, ну, рухається. Да. Буквально цього тижня ми бачимо, що продовжено знову екс-міністру охорони здоров'я Петру Михальчевському продовжено тримання під вартою ще на 60 діб. Я так розумію, це до продовження, до закінчення слідства, так? Да. Да. А у справі Вишинського, керівника РІА Новості в Україні, там судове сьогодні засідання триває, буде на слідуючому судовому засіданні буде визначений порядок дослідження доказів. Ну, процес іде. Угу. Ну, я скажу, що сьогодні закінчили оголошувати обвинувальний акт у справі Вишинського. Ну, він іде там не один, да? Я так розумію, що кілька людей по цій справі. Я говорю, що на слідуючому засіданні вже перейдемо до порядку визначення дослідження доказів. Тобто, таким чином. Вишинський у нас за загальним порядком іде, да? Але більшість справ – це все-таки спеціальні розслідування, і досудові, і судові, і в зв'язку з цим багато проблем. Чи бачите ви якісь законодавчі проблеми, які треба було б негайно вирішити для того, щоб це розслідування були активнішими і винні були все-таки притягнені до відповідальності? Знаєте, тривалий час, який йде на те, щоб ми отримуємо спецрозслідування там на протязі півроку, ці терміни, які от вони всі до того от один за одним, і тривали такі процедурні питання, вони заважають більш бистрому і оперативному такому вирішенню питань по суті. Крім того, є деякі
питання, от щодо і стосуються вони повідомлення, визначення повідомлення, належне повідомлення особи про вручення підозри. Тобто, яким чином, як повідомили. Ми теж над цим думаємо і шукаємо шляхи для того, щоб особа була належним чином повідомлена. Тобто, тому що суди, вони, приймаючи справу до розгляду, обов'язково звертають до органу на те, що а чи повідомлена особа належним чином, чи не повідомлена. В зв'язку з тим, що у нас немає поштового такого спілкування із територією Крим, і деякі складності із Росією у таких зносинах, то це є також проблема, значна проблема, яку треба вирішувати. Дякую дуже за цю розповідь і особливо за роз'яснення ситуації, яка склалася з Чорнобуком. Тобто зради великої немає. Чекаємо п'ятниці, 14 числа, щоб почитати уважно, чи як же судді, колегія суддів аргументувала своє рішення. І далі вже тоді прокуратура АРК буде приймати якісь дії. Завершуємо сьогоднішній ефір сюжетом наших кореспондентів, які були присутні на дуже цікавій конференції, яка міжнародна конференція, яка відбувалася в Києві, сьогодні завершила свою роботу, яка назвалась «Відповідальність за найтяжчі злочини, можливості Міжнародного кримінального суду та інших механізмів для України». Дякую дуже, Микола Іванець, заступник прокурора Автономної Республіки Крим. І я прощаюсь з вами до наступного вівторка. Будьте здорові та інформовані. І закінчимо ефір сюжетом наших кореспондентів. Римський статут визначає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Україна підписала цей документ ще 19 років тому, але досі не ратифікувала. На заваді, серед іншого, стало рішення Конституційного суду. Але 30 червня цього року перепона зникне. Набере чинності норма Конституції, за якою Україна може визнати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду на умовах, визначених Римським статутом. Відтоді ратифікація статуту – лише питання політичної волі українського парламенту. Вибори ось у липні, тому, в принципі, питання по ратифікації Римського статуту може вже розглядатися через 20 днів після 30 червня 2019 року. Тобто, фактично, в ці досить скорочені терміни можна прийняти рішення про ратифікацію, якщо воно буде досить оперативно прийнято та розглянуто. Але я все ж таки думаю, що якщо не зараз, не в ці півтора місяці найближчі, то це, мабуть, питання до кінця року. Для України МКС є інструментом протидії російській агресії. Саме туди прокуратура Криму та правозахисники спрямовують численні докази, які дозволяють розслідувати дії Російської Федерації як воєнні злочини і злочини проти людяності на окупованому півострові. Відносини України з Міжнародним кримінальним судом будувалися досить складно. На превеликий жаль, обраний шлях дуже такий довгий щодо повноцінної співпраці. З одного боку, ми є унікальними тим, що досить швидко погодились на співпрацю, дали згоду, підписали Римський статут. Ми прийняли дві декларації українським парламентом, які надалі були комуніковані з Міжнародним кримінальним судом. Триває попередня оцінка ситуації. В той же час повноцінна ратифікація Римського статуту не відбулася. Для дуже багатьох людей це є загадка, чому Україна такий тривалий час не може завершити цей процес, що до цього спонукає. Зрештою, чому обраний шлях відмови від своїх прав, при цьому фактично
намагання слідувати тим зобов'язанням, які випливають. Підписання статуту розширить можливості України у притягненні до відповідальності за скоєння міжнародних злочинів і в національних судах. Зараз преступлення можуть розглядатися, в принципі, по статтям вбивства, якщо це були вбивства, пытки, поскольку в Україні запрещені пытки, точно так же, тільки не як в рамках преступлення міжнародного уголовного права, як в рамках преступлення в рамках уголовного права України. Незаконне лишення свободи України, в принципі, зараз можете розглядати в даний момент достатньо, ну, їх ніхто не обмежує в цьому плані. Но подписание статута, ну, расширит больше полномочий и возможностей именно для преследования как в рамках не только украинского права, но и в рамках международного уголовного права. Поэтому в данном случае, ну, подписание в любом случае розширить повноваження нашого государства в даному випадку в рамках розслідування цих преступлень. Але головну роботу з переслідування воєнних злочинців Україні в будь-якому разі доведеться виконувати самотужки. Ми не маємо всі свої очікування щодо розслідувань воєнних злочинів покладати саме на Міжнародний кримінальний суд. По великому рахунку, вже сьогодні Україна надала право Міжнародному кримінальному суду розслідувати ці злочини. І він і сьогодні громадськими організаціями, прокуратурою туди направляються матеріали. Питання, скоріш, в тому, що Україна при цьому відмовилась від своїх прав в повноцінній участі в роботі Міжнародного кримінального суду. Да, і в тому числі ми не платимо членські внески, що, можливо, в тому числі є одним з факторів того, що гальмується процес відкриття офісу прокурора, да, який би тут почав роботу з розслідування. Україні доведеться гармонізувати національне кримінальне законодавство із міжнародним. Однієї ратифікації, звичайно, недостатньо, оскільки треба буде приводити у відповідність до міжнародного кримінального права, в принципі, наше законодавство. Україна вже робить певні кроки в цьому напрямку. На минулому тижні ми бачили, що Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроект так званий про воєнних злочинців, який вносить зміни до Кримінального кодексу і передбачає певний ряд доповнень, ряд нових кримінальних статей щодо злочину проти людяності, воєнних злочинів. Крім того, Україні доведеться навчити своїх правоохоронців та суддів працювати за нормами міжнародного кримінального права. Ми маємо розуміти, що нам треба підвищувати кваліфікацію кадрів як в судовій, так і в правоохоронній системі, бо ми маємо розуміти, що тисячі кримінальних проваджень, які сьогодні відкриті щодо фактів порушень прав людини, воєнних злочинів на окупованих територіях, мають розслідуватися на рівні національної правоохоронної системи. Ми маємо розуміти, що Міжнародний кримінальний суд буде розглядати питання лише щодо топ-злочинців. Практика розгляду справ про воєнні злочини в національних судах також має бути узгоджена з міжнародним кримінальним правом, зазначають правозахисники. По-третє, це судова практика, яка має бути узгоджена. Тобто, якщо ми говоримо в питаннях кваліфікації злочинів, які вчинені з однієї сторони, наприклад, прокуратура Донецької і Луганської області каже, що у нас є акти тероризму, а аналогічні діяння, наприклад, тут в Києві СБУ і головної військової прокуратури кваліфікуються як ведення агресивної війни. Тобто такого не може бути, такого не має бути. І це питання має бути також узгоджено. Втім, наприклад, прокуратура Автономної Республіки Крим вже не перший рік навчає свої кадри працювати за нормами міжнародного гуманітарного права. Мы сами уже в протяжении 3 лет, в скором времени в августе уже будет 3 года, сами обучали наших сотрудников расследованию таких подобных преступлений, поскольку у нас, к счастью, можно сказать, не было ранее опыта. И в любом случае продолжаем повышать свою квалификацию в этой области. И посему мы идем своим чередом. И я надеюсь, что Международный уголовный суд приступит к расследованию этих преступлений, связанных с Крымом. Отже, у зв'язку з можливою ратифікацією Римського статуту та повноцінним приєднанням до Міжнародного кримінального суду, Україна має вирішити 3 проблеми – гармонізацію законодавства, навчання правоохоронців та узгодження судової практики. Якщо ми не вирішимо ці основні 3 проблеми, які я озвучила, то у подальшому нам буде важко говорити про якусь ефективність розслідувань чи якісь дійсні притягнення до відповідальності. Велика загроза існує того, що в нас будуть судові тяганини досить довгі процедурні розслідування, і в результаті ми можемо отримати безліч вироків і абсенті, ну, так званих заочних вироків. Тобто
якщо збережеться те, що у нас є зараз. Аби приступити до вирішення цих проблем, можна не очікувати ратифікації Римського статуту і починати вже сьогодні. Зекономимо час.